Також хороші новини від АТЕШ маємо сьогодні від самого ранку, тому що представники українського підпілля провели диверсію на залізничному об'єкті у Московській області Росії. Вони знищили грилейну шафу біля залізничної станції Головково у Сонячногірському районі Підмосков'я. Таким чином партизани ускладнили ситуацію на залізничній гілці навколо Москви, яка використовується у військових цілях.